Відома справа в тому, що акторка Рима Зюбіна написала пост у Фейсбуці і сказала, що в кінотеатрах має бути зал, де будуть фільми дивитися абсолютно без їжі, бо її дратує, коли при перегляді стрічки у кінотеатрі хтось тявкає над головою. Так, але я хочу, до речі, наголосити, що Рима лише сказала свою думку, що ні, просто багато видань почали це транслювати, начебто Рима закликає усіх заборонити попкорн. І вона, до речі, на своїх же сторінках написала, що, будь ласка, не перекручуйте мої слова. Я сказала лише, що мені, наприклад, хотілося, аби була б якась зала, де я могла б без попкорну просто спокійно подивитися фільм. І я можу її зрозуміти, бо інколи бувають фільми, яких їх навантаження смислове, воно не передбачує хрумкіт. Наприклад, це там фільм про Голодомор, наприклад. Так, я розумію тебе. Слухай, щоб не перекручувати слова Рими, ми просто почуємо їх зараз в прямому ефірі, адже акторка Рима Зюбіна з нами на прямому зв'язку. А от наскільки етично їсти в кінотеатрі, ми розпитаємо у нашої постійної експертки з етикету Юлії Юдіної. Вона також з нами дівчата, на зв'язку. Дівчата, я так рада вас бачити, усміхнених, привіт, позитивних, привіт, веселих. Привіт вам. Римо, ну давай все ж таки до тебе. Розкажи, що стало причиною, що ти вирішила написати цей пост? На порожньому місці це точно не з'явилося. Напевне, це такий алергійний вже ефект накопичення. От коли воно вже йде роками. Потім я, напевне, все ж таки ходжу на інше кіно. Я не ходжу з дітьми, з попкорном на якісь там сімейні комедії. Я більше ходжу на фестивальне кіно, і мені завжди здавалося, що хоча б на цих показах будуть люди кіноспільноти, які розуміють, як себе поводити. І були просто в моєму житті такі випадки, коли на дуже серйозному фільмі біля мене сіли дівчата, тоді ще в кінотеатрі «Київ». Вони там просто цілий ресторан замовили, там були піци, там були насіння, там були горішки, там було пиво. І звісно, що під пиво вони ще почали коментувати. Але коли я сижу на Вісконті, на Росселіні, на Феліні, мені дуже хочеться подивитися це саме на великому екрані. Я можу собі це все вдома скачати, але мені хочеться, я знаю, що кіно створюється для великого екрану. Угу. Чому режисер придумав, що та пташечка має полетіти і через весь екран? А на телефоні або комп'ютері, навіть на екрані вдома, ви не зможете цього розгледіти. Справжнє кіно, воно для кінотеатрів. І як я поважаю право людини, яка курить або не курить, яка їсть попкорн, то я так само хочу, щоб поважали і мої уподобання, і мій власний простір. Тому що мене в серйозних фільмах це дійсно відволікає, а несерйозне кіно я просто не дивлюсь, і я плачу свої гривні. Я запропонувала без всяких заборон, без всяких петицій, виходів на майдани. Тобто, знову ж таки, вже у вас почали ці інтриги журналістські, я це знаю прекрасно. Але я хочу просто мати право, і я готова за це платити свої гривні. Я можу заплатити і звернулася саме до того кінотеатру, який я більш за все люблю і поважаю. Це кінотеатр «Жовтень». Так, до речі, біля нас. Да, Рима, слухай, ну так давай просто будемо розглядати цю ситуацію з різних боків. Зараз почуємо думку Юлії Юдіної, вона експертка з етикету. Чи взагалі можна їсти в кіно? Юль. Добрый день еще раз, тоже безумно рада всех видеть. Если мы будем говорить об этикетной норме, то, безусловно, ответ один. Киноконцертные залы не предусмотрены для употребления пищи. И беря с собой еду непосредственно в кино или концертный зал, да, мы нарушаем этикетное правило. Це не місце для прийняття пищі. До речі, Юля, одразу наша глядачка нам пише, це Іра, її звати, вона пише, що попкорн в кіно мені не мішає, а от люди, які громко розмовляють во время просмотра, або маленькі діти, які непонятно зачем взяли невзрослий фільм, бігають і шумять, от вони мені мішають. Какая-то странная тенденція пофігізму. Вот так. Насправді, якщо можна, я додам, що оця культура кінотеатрів, чи можна сказати, ну, в лапках культура, вона перенеслася в театри.
І ви собі навіть не уявляєте, що виросло ціле покоління глядачів, які вже виросли на попкорні. Це молоді мамочки, які потім приходять на дитячі вистави в театри. І так само себе поводять, вони вже дітей привчають до того, що в театрі так само можна відкрити чіпси. Під час того, коли живий актор, перед тобою там сльози лє, коли я ту русалоньку грала і плачу, і кохання нещасливе, і ніжки болять. А тут розкриваються ці всі дуже голосно, ці цукерки, ці печиво, коли в жестяних банках. І це все уже сприймається абсолютно нормально дітками, тому що в кінотеатрі вони собі так можуть дозволити, і вони те саме роблять в театрі. Більш я вже на дорослій виставі бачила, і коньяк відкривається, шоколад. Нічого собі. Слухайте, Риму, Юлю, ми розпитали наших глядачів, людей на вулиці, чи їх дратує, наприклад, коли в кінотеатрах їдять. Або, може, вони самі ті, хто полюбляють добряче підкріпитися. Давайте подивимося, послухаємо, що вони сказали. Для багатьох попкорн став невід'ємною складовою під час перегляду фільму в кінотеатрі. Проте це часто може заважати іншим. Що про це думають українці? Зараз дізнаємось. Пані Валентина полюбляє попкорн, особливо сирний. Проте під час перегляду фільму не купує його. Розумієте, мені як-то жалко труда прибиральниць. Тому я в кінотеатрі не їм попкорну. Ілля – частий відвідувач кінотеатру. Прямо зараз він йде на сеанс. Чоловік розказав мені, його дратує, коли люди голосно хрумкають попкорном. Мовляв, це заважає йому дивитись фільм. Не треба бути як бидло. Ну, що треба себе культурно поводити, якщо ти прийшов вже в громадське місце, то треба себе так поводити, щоб не заважати оточуючим. А от пані Оля до такої поведінки в кінотеатрі ставиться зі спокоєм. Нервова система, наче в гарному стані. Я працюю лікарем, так що я загортована. Мама Світлана зазвичай в кінотеатр ходить з дітьми. Жінка часто буває свідком, як люди розсипають попкорн по цілому залу. Проте зробити зауваження жінка не наважується. І зауваження не роблю, але коли закінчується сеанс, іти не дуже приємно, тому що бридко. От ми щойно побачили, почули. Світлана, їй це заважає, але вона не наважується зробити зауваження. Юль, скажи, будь ласка, як правильно все ж таки зробити зауваження сусіду, який там занадто гучно хрумкає і заважає тобі дивитися фільм? Ну, здесь, Володя, понимаешь, проблема в том, что у нас не прописаны правила и нигде не написано о том, что брать с собой еду и напитки в зал нельзя. К сожалению, этих правил нет, хотя я считаю, что они должны быть. Можно ли сделать замечание? Замечание можно сделать, но в ответ вы можете услышать, что человек не нарушает никаких правил, а его личная культура потребления еды и напитков, ну, как бы оставляет, опять-таки, все это на его совести и на его пониманиях красивого времяпрепровождения. Вот, к сожалению, такая ситуация. Я поддерживаю Риму всеми фибрами души своей и считаю, что нужно хотя бы предложить действительно альтернативу і віддільний зал. Тим паче зараз, мені здається, сучасні кінотеатри, вони облаштовані так, що є дуже багато зал, можна зробити зал-ресторан, який вже є, можна зробити зал без попкорну, мені здається. Теж а можна я вставлю свої 5 копійок? Тому що я тут на кухні, знаєш, Римця, ти мене бачиш чи ні? Золото, я радий так тебе бачити. Це не хінкалі, це бао-дзи. І програма «Твій день» дає прекрасну альтернативу. У нас завжди можна нас дивитися і їсти, і готувати. І проблема вирішена. Костя, давай обійняйся. Я так хочу обійняти всі екрани. Дякую. Але ти прогавила про соус. Тут соус, він складається з соєвого соусу, з чілі. Так, слухай, Костя, захотілося вже Риму запросити до нас в гості. Риму, давай, користуючись нагодою, чекаємо тебе в твоєму дні. Давай. Дякую. Дякую за те, що піднімаєте, окрім кулінарних, дуже важливі теми, тому що нам це здається, але від цієї культури, культура поведінки, вона теж є складовою загальної культури суспільства. І по культурі водіння ми можемо визначити культуру країни, і по культурі, знову ж таки, про прибиральниць сказали, мені шкода цих дівчат, які після перегляду фільмів прибирають ці зали. Просто уявіть собі, що це ваша мама на місці, так. Або ви самі працюєте.
позитивна тенденція. Останнім часом, коли ходжу до кінотеатрів, бачу, що всі забирають із собою, викидають просто, коли виходять із залу. Тож сподіваюся, що це буде все більше і більше. Дівчата, дуже вам вдячна, рада вас бачити. Юлія Юдіна, Рима Зюбіна, чекаємо на вас в нашій студії, в твоєму дні.